Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Правила безпеки під час перебування на кризі від рятувальників Дніпропетровщини зараз почуємо. В наших гостях Віктор Філатов, старший водолаз-рятувальник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пане Віктор, вітаємо вас. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, скільки надзвичайних подій сталося на кризі з початку цього року, або взагалі є які цифри у вас? З 1 січня цього року по 20 лютого цього року сталося 10 нещасних випадків на воді. З них 7 людей загинуло, двоє з них – діти. 45 чоловік вдалося врятувати, з них одна дитина. По минулому році, то в минулому році на цей час з 1 січня по 20 лютого було 13 нещасних випадків на воді, також 7 загиблих було, але вже троє дітей. Врятовано було в тому році 21 особу. Угу. Ось така ситуація. Скажіть, будь ласка, це переважно рибалки? Так, більшістю своєю це рибалки. Якщо говорити про дітей, це, ну, вони супроводжувалися загалом з батьками, там, рибалками, чи це просто були якісь гуляння на льоду? Насправді це залишення дітей самих, вони виходять на кригу. Діти не бачать небезпеки у кризі, адже вона спочатку їх витримує. А коли вже провалились, діти панікують, а слабенькі діти також. І не можуть самі вибратись на поверхню і тонуть. Ну, власне, я от особисто бачила центр Дніпра, прибережний сквер. Там є доступ до води через берег. І буквально 2 метри вже була плюсова температура, але діти бавилися на льоду. В супроводі дорослих бавилися на льоду. Ну, дорослі були на березі, а діти на льоду. І це насправді, як на мене, абсолютно невідповідально. Чи можете розповісти детальніше про випадки, найбільш резонансні, зокрема, от про дітей і про випадки, власне, коли загинули люди? Так, найбільш резонансна ситуація була у Криворозькому районі, коли двоє дітей пішли самі на місцевий ставок та провалились під кригу. Звісно, цього ніхто не бачив, батьки почали шукати їх і вже самі знайшли цих дітей, що провалилися, і вони їх дістали. Також була така резонансна ситуація, коли на Верходніпровському водосховищі відкололася крига протяжністю близько 3 кілометрів. Там знаходилися 41 рибалка. Довелося їх рятувати. До цих порятунків були залучені всі можливі засоби, що були на місці. Також були викликані туди рятувальники, водолази. Проводили цей порятунок. На щастя, ніхто не постраждав, всіх вдалося рятувати. Рибалки також не розгубилися і відразу почали телефонувати на службу 101. І відразу їм виїхали на допомогу. Виїхала на допомогу також поліція і по змозі давала допомогу їм. Ну, то цікаво. Ну, розумію, що питання не до вас, а скоріше до поліції. Чи є якесь взагалі покарання за таке нехтування особистою безпекою і за виклик цілого особового складу ДСНС, так, поліції і так далі? Ну, це скоріше риторичне питання, як на мене, має бути така відповідальність. Рухаємося далі. Власне, щодо таких ситуацій резонансних і не тільки, якщо з дітьми зрозуміло, бо вони, ну, у них немає такого, що не такий розвинений інстинкт самозбереження, то рибалки – це вже дорослі чоловіки, зазвичай, які мають зауважувати на безпеку. І на вашу думку особисто, це адреналін, це таке хобі, що бачиш, що крига не така міцна, але все одно йдеш ловити рибу. Ну так, це свого роду хобі, це стимул, залишити будівлю, щоб не дивитись за телевізором, не сидіти, не проводити час. Це насправді з одної сторони добре, але ж нехтування правилами безпеки завжди присутнє, особливо у рибалок, які витрачають купу грошей на ті ж камуфльовані костюми і так далі, на спорядження, але не хочуть трішки потратити грошей на той же ж яскравий жилет, наприклад, жовтого або зеленого кольору, який або ж буде його рибалку здалеку видно, який буде утримувати його на поверхні, адже вода температурою нижче 10 градусів, людина більше години вже там не протримається. В залежності від фізіологічних особливостей організму, але більше години людина не виживе в такій воді.
якщо ну, провалиться під криву. Або навіть якщо вибереться самотужки, то вона не ну, втратить сили просто, бо замерзне. Тобто навіть якщо людина, наприклад, провалилася і тримається руками, і чекає, поки її врятують, якщо це триває годину, то вона помирає від мороження. Температура нижче 10 градусів – це вже є небезпечно. Більше години люди не витримують. Зрозуміло. Давайте розкажемо глядачам детальніше про особовий склад СНС, який залучається і займається порятунком людей. Ну, загалом на воді, в літній період, і в зимовий. Яка специфіка роботи вашої? Ну, саме ми займаємося порятунком людей на воді, надання допомоги людям на воді, пошук затонулих, або ж інше надання допомоги, це може бути і поліції, або ж іншим службам. Ми займаємося безпосередньо порятунком на воді. Але якщо трапилось лихо на воді, то залучитись може будь-який підрозділ ДСНС, це може бути і пожежні також. Є на оснащенні у них надувні човни, мотузки, є такий прийом соломинка, це рукав пожежний, який накачується повітрям і подається потерпілому. Тобто засобів у нас досить багато, але ж тут кожен має про себе сам думати. Виходити йому на лічині, бо завжди літає небезпека, будь-який літ. Навіть замерзша калюжа – та є небезпека, адже вона слизька, по-перше. Можна впати, травмуватись і так далі. Тому краще не виходити на літ. Найскладніша робота водолазів в плані порятунку людей на воді. Та ні, чому? Усім важко. Водолазам, мабуть, найлегше, тому що ми більш адаптовані до води. Ми звикли до цього, ми завжди тренуємось, в костюмах ми також. Наскільки холодна зараз вода? Зараз, в залежності від регіону, приблизно від 2 градусів до 7. Як довго водолаз може перебувати під водою, ну, зі спорядженням? За потреби біля 2 годин може перебувати водолаз під водою. Це доволі довго. Якщо якісь відбуваються пошуки, то наскільки багато водолазів обстежує водойму? Як правило, працюючи є один водолаз, буває два водолази. А якщо це якась резонансна подія, то може залучитися резервне відділення і може до 4 водолазів спускатися під воду. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи проводяться, можливо, якісь іноді роз'яснювальні роботи з рибалками? Ну, наприклад, коли ви вже їх врятували, і потім йде фактично розмова, і вони пояснюють, та це ж я ж, та якось так вийшло, мені сталося, і так далі. Таку роботу проводить головне управління, по першу чергу, постійно. І влітку, і взимку ходять до самих рибалок, підходять, їх попереджають про небезпеку і так далі. Коли вже рибалку достали, то, як правило, йому вже байдуже. Він замерзший, йому вже нічого не цікаво. Якщо він ще не провалився під кригу, і ми його врятували, він ще сухий і так далі, він каже, то я не знав, що так трапиться. Я вважав, що все буде добре. А підеш далі на лід? Так піду, другого разу піде. Тобто не вчиться нікого. Провалюються, вилазять, рятуємо, вони знову виходять на лід. Ну, за статистикою люди гинуть. Коли, власне, провалюються і їх не вдається врятувати. Тож, давайте дамо глядачам детальну інструкцію, правила безпеки на кризі. По-перше, краще на неї взагалі не виходити, на кригу. По-друге, якщо ви вже вирішили туди йти, не йдіть самі. Візьміть якісь засоби зв'язку з собою, щоб викликати на допомогу, якщо знадобиться. Візьміть засоби порятунку якісь, це ну, хоча б мотузка, щоб була у вас з собою. Або ж жилет рятувальний, краще яскравого кольору, щоб він був жовтий або зеленого кольору, щоб його здалеку було видно. Попередьте близьких, що вийдете на кригу. Попередьте приблизний час, коли ви повернетесь, щоб якщо ви вчасно не повернулися, люди почали бити тривогу. От. Переконатись в товщині льоду, щоб він був не менше хоча б 7 см. От. Хоча краще, щоб був 15. Але це ну, не може гарантувати, що ви залишитеся в безпеці. Тому що, як показала практика з цими рибалками на Верхньопроскому водосховищі, коли крига була більше 10 сантиметрів, тобто її все рівно поламало і відірвало від берега. Тому краще не виходити. Якщо ви вже вийшли на лід, слідкуйте, куди виступаєте. Не бігайте по кризі, ні в якому разі. Не скупчитесь великими групами. Але все ж таки, от якщо ви провалилися, намагайтесь не панікувати, не знімайте з себе одяг. Ні в якому разі. Тому що ви швидше тоді замерзати почнете. Чим більше ви рухаєтесь, тим швидше ви остиваєте.
Тому краще не робити зайвих рухів, кричати, кликати на допомогу і так далі. А якщо ви стали свідком такої події, також в першу чергу піклуйтесь про себе, адже бувають випадки, коли саме той, хто рятує і опиняється в небезпеці та гине, або ж не розраховує свої сили. Насправді дуже важко надати допомогу людині, яка вже провалилась під кригу. Її важко витягти. Якщо ви з берега допомагаєте і за допомогою мотузки, то вам легше буде. А якщо ви на самій кризі знаходитесь, людина буде намагатися вибратися і буде вас тягнути за собою. Ви ніяк не втримаєтесь на кризі. Тому слідкувати треба за своєю безпекою в першу чергу. Залучати як можна більше людей. Особливо, якщо ви побачили, що тонула дитина. Це геть не велика небезпека, тому що якщо вже дитина провалилась під кригу, то значить вона там досить тонка. І виходити туди ні в якому разі не можна. Навіть використовуючи якісь дошки і так далі. Якщо ви підготовлена людина, ви займаєтеся, не знаю, там, пірнанням у зимовий період або ще щось, то ви можете спробувати, але попередньо викличте службу 101, щоб вони приїхали, надали кваліфіковану допомогу. Тому бережіть своє життя, воно одне всього у нас. Підкажіть, будь ласка, що робити, якщо людина стоїть на кризі і вона починає тріскатися, тобто ще не провалюється, але з'являються тріщини. Падати, стояти, дзвонити. Дуже обережно лягати і намагатися не опиратись на одну точку, щоб була досить велика площа опори. Щоб не одна точка, наприклад, нога або коліно, а як можна розкинути руки в сторони, ноги в сторону. Намагатися краще на живіт повзти. Чи на спину лягти? Краще на живіт. Тому що якщо провалитись на спину, ви будете шоковані просто тим, що холодна вода різко вас огорожить. Тому краще на живіт лягти, розпластати руки і потихеньку вибиратися з місця, де тріскається лід. Не двигатися в тому напрямку, де здається ніби товщий лід, а туди, звідки ви прийшли. Бо тоді вас лід витримав, якщо ви стояли, якщо ви будете вже повзти, то тоді він вас точно витримає. А якщо ви провалились, кличте на допомогу. Чи були випадки такі, коли рятувальники рятували тварин, собачок? Більше це, мабуть, собачки. Постійно отримуємо такі виклики, коли ми рятуємо і собачок, і лебедів, і гусей, і качок. І були випадок у минулому році, а позаминулому році, коли ми рятували чайок. Людям здалося, що чайки в небезпеці, вони примерзли до криги і потрібно було їх рятувати. Так, ми виїхали на такий виклик і рятували чайок. Вони таки примерзли? Ні. Добре, зрозуміло. Дуже дякую вам за рекомендації. Це цінні рекомендації, які рятують життя. Тож, будь ласка, дбайте про свою безпеку, не нехтуйте правилами під час перебування на кризі. Власне, рятувальники щойно розповіли, чому це не можна робити. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Віктор Філатов, старший водолаз рятувальник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про безпеку на воді, точніше зараз на кризі. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».